Україні сьогодні десь понад 5 мільйонів людей виїхало. Це кожен третій працюючий українець. І я думаю, що це достатня підстава для того, щоб почати нарешті говорити про те, що діється в Україні. І пора нарешті знімати українське кіно актуальне, про актуальні проблеми наші. А я вважаю, що це, мабуть, найбільше соціальне явище, яке сьогодні є в Україні, а більше за війну, тому що війну не втягнута така кількість людей. Тому я думаю, що це важливо. Коли ти вже включаєшся в якусь тему, то тобі просто там якимись знаками подається. От ми якраз говорили, як потрапив цей сценарій Василя Мельника, вашого земляка, який, на жаль, не зможе подивитися нашу прем'єру, тому що він не дожив до цього дня. Але буде онука. Сьогодні, до речі, прийде його рідна онука. Але він був на зйомках. Вона приїжджає на фільм. Тому у Тараса ця тема була для нього знайомою, знаною. І от як підтвердження того, що він на вірному шляху, як випав потім ще й цей сценарій. Як вживалася, я це люблю запитання, тому що я актриса професійна. Мені треба в шахту спуститися, я в шахту спущусь. Мені треба лікаря грати, я піду подивлюся, як робиться операція. Тобто для мене немає неможливого. Я граю русалоньку, я граю Марію Стюарт. Я граю некрасиву, нещасну Соню, я граю жінку, у якої троє коханців. Тобто це моя професія. Чим різноплановіша я, чим ви сьогодні не побачите той Іриму Зюбіною, якої ви звикли бачити там в якихось комедіях чи анекдоти по СІТВ. Я не буду такою зовсім. Я буду, можливо, такою, якою я в кіно ніколи не була. Але я такою була дуже багато років в театрі. На жаль, просто цього там не бачили. Тарас це побачив, я йому щиро вдячна, тому що я вважаю на сьогоднішній день це своєю найкращою роботою і, можливо, і останньою такою роботою, тому що я не плекаю надій ніяких на український кінематограф і не думаю, що після цього у мене буде 100 запрошень, бо фільмів знімається всього 40. Фільмів, якщо ми не говоримо про серіали і про мильні опери. Я сама родом з Ужгорода, і тому тема заробітчанства, я з дитинства чула, що там одружилися, поїхали будувати хату. Тобто всі будують ті хати, потім нема кому жити в тих хатах, бо вже і щастя немає, і любові, і сім'ї нема. Тобто тема для мене не чужа. Перед тим якраз так сталося, що я відпочивала недалеко від Вижниці, де ми знімали. Я чула мову, мені дуже хотілося, щоб мова була не літературною, не акторською, щоб вона була живою. Ми з Віталіком Лінецьким покійним працювали якраз і домовлялися про якісь там наголоси, про якесь щось, щоб був навіть присутній діалект. Тому що слово «приїхала», кажуть, там у нас «приїхала», тут кажуть «приїхала», от, я це знаю. От, а тема материнства, втрати кохання, втрачених ілюзій, сімейного неспокою, я думаю, що притаманна кожній жінці, тому що кожна жінка переживає. Ми, на жаль, не можемо зберегти ті стосунки, які у нас відбуваються в медовий місяць. Ми ростемо, розвиваємося, так само розвиваються або втрачаються наші стосунки, наші сім'ї.